Yeah. Хардвейв під мостом. Це буде супер відрив. Якщо ти не чух, чи якщо ти не чмок, щоб твоє юне тіло стопудово тут було. Це буде хардкор, це буде трешу хард. Стрибаємо на танцполі і випускаємо пар. Найкращі у кардіджої і габер МС. Королі хардкора зібрались тут всі. І знову я повторюю, якщо ти не хандон. Хардвейв під мостом, come on, let's get it on. Качайся, вривайся під хардкор, відривайся. Люся, Катя, Стася, Валера і Вася. Швидше збирайся, під міст направляйся. Хардвейв, хардкор, тільки справжнє м'ясо. Діджей Майндфрік і BSF Promo збирають під мостом, це місце всім знайомо. 21 липня в 23 години збираються гапери всієї України. Yeah, Хардвейв під мостом. 21 липня, 23.00. Це буде супер відрив. Чмо, сука, чухча. Сам чмо і чухча не йде на хардкор. А ти, сука, ти, блядь, нормальний гавер, да? Валіна Хардвейв. Хіт 50 рябчиків, йопта, блядь. Понт, вообще понт. С карточкой 40. Да, Хардвейв карточка. 40 ГРН, блядь. Це не болтоси. 40, сука, 40. Покажи карточку, покажи. Блядь. Кто будет раздавать лучше всех, тому я дам свою первую карточку. Да. 21 липня, 23.00. За Хардвейв. 21 липня, 23.00. Ебашим на хардкор. Yeah.